щорічно у третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначають професійне свято. У п'ятницю чимало комунальників зробили невеличку паузу у роботі. Їх запросили на святковий концерт до міського палацу культури. Ще, як мовиться, з приходу оркестр чарівними мелодіями зустрічав винуватців свята. А у залі звучали пісні та жарти. Все на адресу людей, у котрих раніше за всіх розпочинається робочий день, працю яких називають невдячною, тому що вона не закінчується ніколи. Щоразу як розпочинається, так і йде по вічному колу. ЖКГ – це житлово-комунальне господарство. Але я дивилася сюжет. ЖКГ – це жизнь кошачі мікросаєнди. Я не втручаюся, але Інна краще знає. Вітаючи присутніх, міський голова Василь Мазур назвав цей день родинним святом. Тож, мабуть, і для того існують свята, щоб зібратися разом, посміятися, підняти один одному настрій, подивитися один одному у вічі і сказати, що життя чудове, і сказати один одному спасибі. А я вийшов на цю сцену сказати велике спасибі від більшості братичівлян, від тих людей, які вміють цінувати чужу працю. Побажати вам, дорогі друзі, гарного здоров'я, гарного настрою і людської шани за вашу непросту, але дуже необхідну працю. Щоденна робота комунальників копітка, різнопланова і нескінченна. Нечасто їм доводиться чути від людей вдячне «дякую», коли ж усе гаразд, про них відверто забувають. Ви знаєте, найбільша вдячність для працівників нашої галузі, коли нас не згадують. Значить, це все добре, значить, в домах затишок, є тепло, є вода, чисто на вулиці, світло є на вулиці і так далі. Спасибі вам за роботу. Щастя, здоров'я вам, злагоди в сім'ях, достатку, поменше нервів, побільше хорошого настрою. Спасибі вам, свято. Ціну нелегкої роботи знає не зі слів голова профспілки галузі Ірина Вендрах. Нелегка ця праця наших комунальщиків, вона неоціненна. Тож дозвольте привітати у цей красивий день сьогодні вас свято. Побажати вам здоров'я, великого щастя, удачі, вашим сім'ям добробуту, злагоди і всі наші Україні мити. Віримо, що руку подадуть, знаєм, що в біді не підведуть. Люди ті ім'я, яким команда ЖКГ. Після привітань кращих працівників галузі нагородили грамотами міської ради та виконавчого комітету. Окремо за багаторічну працю почесною грамотою Бердичівської міської ради відзначили директора комунального підприємства «Бердичівводоканал» Миколу Ревуцького. Кажуть, оцінка, дяка підійшла своїй час. Хочеться від імені колективу привітати вас, колеги, з цим настоящим вашим професійним святом. Звичайно вам здоров'я, творчої наслади, ділових злетів, ну і всього самого-самого хорошого в сім'ях, в родинах, в колективах і так далі. Друга частина вітальної промови Миколи Ревуцького мала несподіваний поворот. Директор міськводоканалу виявив бажання не продовжувати трудовий контракт на цій посаді. І ще раз дякую, і оскільки я не маю наміру продовжити контракт, я хочу попросити Василя Константиновича дати достойну кандидатуру, щоб передати естафету достойні руки. Ще раз дякую, сядемо.